Шановні колеги, високоповажний пане президенте Швейцарської конфедерації, дякую за організацію цієї конференції. Хочу повідомити про наступне. Фактично вчора, сьогодні Україною разом з нашими партнерами було розпочате велике обговорення майбутнього плану відновлення нашої держави після закінчення війни. Це важливий момент, який дає нам, українцям, велику надію і дає чіткі сигнали нашим партнерам про те, що ми переможемо і що ми будемо відновлювати свою країну, і готуватись до цього треба вже і сьогодні, і зараз. Представлені стратегічні основи цього плану, напрацьовані урядом разом з експертами, 24 напрямки, понад 3 тисячі експертів міжнародних, які працювали протягом 6 тижнів перед цією конференцією. Два головні вектори – це національна безпека і європейська інтеграція України. Також наскрізною ниткою через всі проекти проходить діджиталізація та зелений курс. Це надзвичайно важливі напрями. План відновлення складається з трьох етапів. Перше – це оперативне відновлення, це те, чим ми займаємося вже сьогодні, навіть під час військових дій. Відновлюємо критичну інфраструктуру, відновлюємо електропостачання, водопостачання. І тут ми просимо партнерів підтримки вже і сьогодні, тому що держава має виконувати свої функції, має виконувати свої соціальні зобов'язання. І спільно з партнерами ми працюємо над тим, щоб ця підтримка була неперервною і була вже і сьогодні для України. Другий етап – це так зване fast recovery, швидке відновлення, яке наступить безпосередньо після завершення бойових дій, яке потрібно буде реалізовувати дуже швидко, в яке входять тисячі проєктів. Третє – це третій напрямок або третій етап реалізації – це модернізація нашої країни, тобто її відбудова за принципом «збудувати краще, ніж було» і за принципом реалізації всіх реформ в контексті європейських намірів України. Закладено два підходи – параметричний і регіональний. Уряд формує зараз електронну мапу, всі, де фіксуються всі збитки, всі руйнування з відповідними координатами, з фіксацією, фотографіями всіх цих руйнацій. І далі ми фактично працюємо з цим документом, який дозволить робити це надзвичайно відкрито, підзвітно і зрозуміло для всіх нас і партнерів. Ми запропонували платформу відновлення України, яка стане інструментом ось цього амбітного плану відновлення нашої держави. Уряд України пропонує створити декілька офісів відновлення в Брюсселі, Вашингтоні, Лондоні. Головний офіс створюється в Києві за ініціативою президента Зеленського. Платформа буде складатись з трьох рівнів. Перший рівень – high level, де будуть представлені лідери держав. Другий рівень – це спільна координаційна група або такий виконавчий орган. Тематичні групи за галузевими напрямками, в основу яких стане якраз Національна рада відновлення, утворена згідно указу президента України. Основним джерелом відновлення України, яке має зайняти найбільший відсоток в сумі коштів, які потрібні для цього, мають стати конфісковані активи Російської Федерації і російських олігархів. Всі мають над цим працювати вже сьогодні і зараз, тому що ми розуміємо, що агресор має заплатити за ці руйнування, за цю агресію, якщо він зробив. Крім цього, така формула стане новою формулою безпекових підходів для світу в майбутньому, оскільки кожен потенційний агресор буде розуміти, що йому прийдеться розплачуватись за його необґрунтовану і неспровоковану агресію. Це дуже важливо. Окрім того, в рамках конференції відновлення були проведені ще цілий ряд секційних засідань, була проведена парламентська дискусійна панель, надзвичайно продуктивно, були проведені панелі щодо економічного відновлення, трансформації економіки України. І як ми плануємо досягти українського економічного дива і під час війни, і після завершення війни, була панель присвячена людському капіталу, одному з трьох стовпів відновлення інвестицій в соціальну інфраструктуру. Цифровізація як червона лінія, яка буде проходити, червона нитка через всі реформи нашої держави. Ми вже це робимо і дуже успішно. Інфраструктура і її відновлення як один з драйверів економіки, розвитку економіки. Звичайно ж, відновлення регіональної інфраструктури є критично важливим вже прямо зараз, і ми сьогодні
за допомогою державного бюджету відновлюємо вже десятки мостів, десятки доріг, відновлюємо електричні підстанції, водопостачання міст, які звільнені після окупації. Окреме завдання – це формування стійкої коаліції відновлення і залучення наших партнерів в цю коаліцію, як ми називали це протягом цих двох днів, об'єднані у захисті, об'єднані у відновленні. Важливий меседж. Також в рамках цього візиту був проведений цілий ряд дуже важливих двосторонніх і багатосторонніх зустрічей з нашими колегами, друзями, з нашими партнерами. Відбулись зустрічі з прем'єр-міністркою Литовської Республіки, відбулась зустріч з прем'єром Чехії, яка сьогодні головує в Раді ЄС, Петром Фіалою. Відбулась зустріч з виконавчим віце-президентом Єврокомісії Валдісом Добровськісом, з ким ми обговорюємо економічні, фінансові питання, промисловий, торговий діалог Україна-ЄС. Відбулись зустрічі з головою МЗС Великої Британії Лі Страс, яка анонсувала проведення наступної конференції у 2023 році в Лондоні, в Великій Британії. Також сьогодні був анонс, що незвично, але вже на 2 роки вперед, на 2024 рік лідерство і пропозицію провести конференцію сьогодні озвучила Німеччина. І ми вдячні, ще раз хочу подякувати пану президенту за таку чудову організацію і дійсно за хорошу підготовку ґрунту для проведення майбутніх конференцій з питань відновлення України. А сподіваюся, що в 2024 році це вже буде конференція не з питань відновлення, а з питань реформ і європейської інтеграції, що взаємопов'язано. Тому тут дуже важливі всі ці моменти і всі ці тонкощі. Крім цього, ми провели цілий ряд, і сьогодні буде продовжуватись цілий ряд переговорів з міжнародними фінансовими організаціями, з Міжнародним валютним фондом, з Європейським інвестиційним банком, з Світовим банком, з Європейським банком реконструкції і розвитку, з іншими нашими твердими і незмінними фінансовими партнерами, які підтримували Україну протягом років нашої незалежності, підтримують дуже активно сьогодні. Ми ведемо діалог про те, що майбутнє відновлення. Так, ми над цим працюємо, ми готуємо нашу державу, ми готуємо план, готуємо бюджети наших партнерів, але, ще раз повторю, нас потрібно підтримати вже і сьогодні для того, щоб зберегти макроекономічну стабільність, для того, щоб дати нам змогу сьогодні тримати країну в належному рівні, незважаючи на цю повномасштабну агресію. Також був проведений безпекова зустріч зі всіма головами делегацій. Ми разом з паном президентом мали надзвичайно цікавий багатосторонній розмову, діалог з керівниками ЄС, лідерами країн ЄС, лідерами наших партнерів про те, як безпека пов'язана сьогодні з відновленням України і як сьогодні безпека України пов'язана з безпекою Європи. Це насправді взаємопов'язані речі, і про них також треба активно розмовляти спільно з нашими партнерами. Розуміння абсолютно однакове, ми на одній сторінці, і дійсно будемо продовжувати цей важливий діалог. З урядом Швейцарії підписана угода про швейцарські інвестиції в державні та приватні зелені проекти в Україні. Окремо висловили подяку і хочу зробити це знову президенту Швейцарії, моєму великому другу, пану Ін'яціо Касісу, президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн, за величезну підтримку нашої країни, а також за організацію цього форуму і допомоги в нашій майбутній відбудові. Пане президенте, дякую. You're welcome. Thank you so much. Thank you.